Світ озброюється. Польща в два рази збільшить армію. Польський уряд оголосив, що відновить військові частини в армії та створить нові, аби вдвічі наростити чисельність військових сил. Такі перспективи розвитку війська озвучив віце-прем'єр Польщі Ярослав Качинський під час візиту до міста Кодинь, неподалік від кордону з Білоруссю. Конкретні цифри назвав міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, який вже підписав відповідні документи. Цитую. «Можу сказати, що сьогодні військо польське налічує 172 тисячі вояків. Я тут говорю про всіх вояків – професійних, територіальної оборони. Нашою метою є те, аби військо польське нараховувало щонайменше 300 тисяч військових. Ми цю мету послідовно реалізовуємо. На підставі закону про захист вітчизни, прийнятого минулого року, ми запровадили добровільну військову службу». Кінець цитати. Раніше польська армія складалася з 3 дивізій, та тепер матиме 6. Крім того, не виключено, що може з'явитися ще одна дивізія. Ярослав Качинський також зазначив, що уряд займається посиленням кордону з Білоруссю, зводячи паркани і встановлюючи всілякі електронні пристрої для захисту кордону. Нагадаємо, що останні дні були насичені повідомленнями від польського міністра оборони Маріуша Блащака про створення нових військових підрозділів, про нові навчання польських військових. Так міністр анонсував повернення до складу війська польського ракетно-артилерійського підрозділу, який розформували 18 років тому. Ще раніше в місті Августі йшлося про створення саперного батальйону.